кожен район має свою специфіку, свою особливість. Наприклад, у Шевченківського району можна побачити дуже застарілий житловий фонд центральної частини міста, також доволі таки старий житловий фонд серця і нивок, так звані хрущі, будинки хрущівської пори забудови. От. І побутує думка, що якщо будинок старий, то на нього необхідно витрачати менше коштів на обслуговування. Насправді це навпаки. Чим старіший будинок, тим більш зношеним він є, і відповідно витрати на нього значно більше. У мене теж є для прикладу два будинки. Один будинок це за адресою Богдана Хмельницького, 36А. Там була відремонтована минулого року покрівля, яка була вже в досить зношеному стані. І незважаючи на те, що за статтею поточний ремонт цей будинок за рік збирає 14 тисяч, але зважаючи на аварійний стан будинку, було витрачено 200 тисяч на ремонт цієї покрівлі. І це говорить про соціальну відповідальність керуючих компаній, те, що ми дуже швидко намагаємось реагувати на такі аварійні ситуації, критичні, які відбуваються в будинках. Другий будинок – це будинок 85-го року забудови, Грозненська, 18. Там був комплекс проблем. Зважаючи на те, що у будинку розрахована вартість робіт з поточного ремонту на рівні 45 тисяч гривень в рік, ми вимушені були відремонтувати інженерні мережі в цьому будинку вартістю 175 тисяч гривень. І також відбулося вандальне пошкодження ліфтів, а будинок двохпід'їздний, 16-поверховий, тобто в ньому 4 ліфти. Повністю розікрали ліфтове обладнання, і вартість його відновлення становила 70 тисяч гривень. Більше того, як зазначила моя колега, у нас в районі теж ми встановлюємо охоронні сигналізації в будинках на ліфтове обладнання, на теплові пункти. Тобто максимально намагаємось також зберігати те, що у нас на сьогодні є, окрім того, що ми це ремонтуємо. Безумовно, ми змушені щодня реагувати на ті аварійні ситуації, які відбуваються в будинках. І протягом однієї доби максимально ми ліквідуємо ці аварійні ситуації для забезпечення мешканців своєчасно якісними послугами.